Повідомлення про втрати українських силовиків у зоні проведення антитерористичної операції стають надбанням широкого загалу лише після того, коли остаточно відомо, хто ця загибла людина і від чого вона загинула. Таке дослівно заявив нині радник міністра оборони України Юрій Повх в ефірі одного з українських телеканалів. Чиновник підтвердив, є певна кількість бійців, яких на тепер вважають зниклими безвісти. Натомість рідні українських воїнів, навіть не маючи якихось одного з українських телеканалів, чиновник підтвердив, є певна кількість бійців, яких на тепер вважають зниклими безвісти. Натомість рідні українських воїнів, навіть не маючи якихось обнадійливих звісток, не опускають руки і займаються пошуками або самотужки, або покладаються на допомогу волонтерів і за жодних обставин не втрачають віри одного разу побачити своїх рідних удома. Мирна угода для терористів не указ. Вони так само, як і раніше, обстрілюють українські позиції. Єдиний пункт угоди, який хоч якось виконується – обмін полоненими. Вчора з бойовиками таки вдалося домовитися про звільнення чергових бранців. 73 від... Російська армія. Да, вони самі сказали. Форма у них яка? Російська? Ну, да. Псковська дивізія. Та сама псковська дивізія, якої нібито немає в Україні. Про умови утримання чоловіки мовчать, але твердять, жодної допомоги пораненим, навіть тяжким, росіяни не надають. Це підтвердив і військовий лікар, який одразу оглянув важко поранених. В основному осколочні ранення нижніх конечностей. Рани не ухожені, не перев'язані, не обработані, так що предстоїть довге лічення. А це відео розповсюдили іноземні інформагенції. На ньому можна побачити процедуру обміну українських військових на нейтральній смузі неподалік Донецька. Приїжджали ми. Спасибо большое. Щось здаватися, сказали нам, либо здаєтесь, либо через полчаса все з землею зрівняємо. Побачити у списках обміну своїх родичів – це вже приємна новина, каже дружина журналіста «Еспресо ТВ» Єгора Воробйова Олена. Її чоловік сьогодні рівно 2 тижні, як сидить у полоні. Але на зв'язок останній раз виходив лише тиждень тому. Та й то сказати, що він справді хотів, не міг. Єгора, ти можеш узнати, коли тобі поставлять конкретні умови, що ми повинні, щоб тебе відпустили? Я без поняття. Скажи мамі, щоб вона не нервничала. Передай привіт, скажи, що все добре. Уже 2 недели известно четко было местонахождение и нашим силовикам, представителям СБУ и милиции, и никто не пошевелился. И оказывается теперь, что журналиста у нас освобождают в последнюю очередь. Олена вважає, що журналістів, які висвітлюють ситуацію в АТО і не брали до рук зброї, мали б звільняти у першу чергу. Серед зниклих у зоні АТО медійників, які, ймовірно, перебувають у полоні, ще як мінімум 4 журналістів. Це Юрій Лелявський, Дмитро Потєхін, Валерій Макеєв та Роман Черемський. Про їхню долю нічого не відомо. Віталій Фанасьєнко, Роман Сукач, Спецкор 2+2.